Прогноз погоди на середу, 8 березня. Схід сонця – 6 година 15 хвилин. Захід – 17 година 49 хвилин. Місяць у Леві – 11 місячна доба. За народним календарем 8 березня вшановується пам'ять преподобного Полікарпа Брянського. З 8 по 15 березня не виключене повернення холодів. Березень місяць любить коло бродити. Морозом пишається і на ніс усідається. Зима поступається місцем весні. 8 березня 1983 року у Березанці спостерігалось стихійне явище – дуже сильний вітер – 25 метрів за секунду. Найнижчий показник температури – мінус 16,5 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – плюс 17,5 у 1999. А ось якою буде погода 8 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 8 березня 2017 року у Миколаєві та області очікується малохмарна тепла погода. Без опадів. Вітер східний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря день знизиться – 65%. В Миколаєві нічна температура – плюс 3 градуси, а в день – плюс 16 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 4 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 14, плюс 18 градусів. Це був прогноз погоди.